розвитку системи Google почалася у 1995 році. Тоді у двох друзів Сергія Бріна і Ларі Пейджа, які зустрілися у Стенфордському університеті, з'явилася ідея створити пошуковик, зрозумілий для всіх і простий у використанні. Назвати такий винахід було нелегко, і творці зупинилися на терміні Google, що означає число 1 з сотнею нулів. Створена система була зручною і мала успіх у студентів і викладачів університету. У 98-му році Брін і Пейдж зареєстрували Google Incorporated, зняли гараж, де розташувався їхній офіс, і взяли на роботу перших співробітників. 2004 рік був поворотним у розвитку компанії. Число співробітників досягло 800, з'явився новий комфортний офіс і відбувся перший вихід на фондовий ринок. Саме тоді студенти Пейдж і Брін стали усесвітньо відомими мільярдерами.